Вітаю всіх глядачів. Сьогодні надійшли в кіоски зразу два номери журнальної серії «Трактори світу». Це два останні номери. Це номер 21 ХТЗ-7. Ось такий трактор. І номер 22. Номер 22. Трактор Т-28 ХЗ. Такий трактор, але ми його будемо дивитися наступним разом. І тут пише на звороті журналу, що це останній номер журналу, останній номер серії «Трактори світу». Вона на цьому закінчується. Шкода, шкода, я хотів ще більше, але буде так. Зараз ми подивимось номер 21. ТЗ-7. Ось я вже розпакував цей номер. Трактор на підставці в такому блістері, просто без бокса. Такий самий номер був в журнальній серії «Трактори. Історія люди-машини». Який номер, я не пам'ятаю, він був. Зараз в серії він номер 21. Ззаду напис. Ось такої, навіть не вліпили наклеєчку, що це номер з серії «Трактори світу». Бачите, забули, чи вже так спішили, що не поналіплювали. Давайте коротенько подивимося в журнальчик. Ось номер 21. Так, ХТЗ-7. Це марка колісного трактора, який виготовлявся Харківським тракторним заводом з 1950 по 56 роки. Це перший малогабаритний трактор, призначений для легких сільськогосподарських робіт в очівництві та садівництві з причіпними та навісними сільськогосподарськими знаряддями. Також використовувався на транспортуванні різних допоміжних роботах. Ось такі тут фотографії. А також від нього можна було запускати різні стаціонарні машини. Компонування трактора безрамне. Всі зусилля сприймають картера агрегатів. Трактор один з перших обладнаний гідравлічною навісною системою і пневматичними шинами. Трактор мав бензиновий карбюраторний двоциліндровий двигун потужністю 12 кінських сил. Конструкція дозволяла східчасто регулювати дорожній просвіт шляхом перевороту бортових редукторів. І ширину колії можна було змінювати. Для цього переставляли на виворіть колеса. Трактор мав бічний вал відбору потужності на перевідний шків. Ось такий тракторець, досить популярний в свій час. Зараз я його розпакую і ми глянемо на нього. Ось такий досить оригінальний тракторець, цікавий такий, маленький. Ось зеленого кольору, суцільний. Дивіться з боку. Двигун, імітації різні, трубочки там йдуть. Передня тяга, передні колеса кріпляться, кожне окремо. Тут газовивідна труба, видно, вона окремою деталькою і профарбована срібним кольором таким. Тут фільтр повітрозабірника, так досить
Досить непогано зроблено, також окремими детальками, тут йде тяга кермова. Ось колеса без прорізів. Зелені, суцільні, шини гумові. Тут сам трактор металевий. Капот в нього. А ззаду пластмаса, а сама рама металева. Тут важелі різні. Кермо чорне із сидіння. Тут згори воно чорне спинка і саме сидіння. А все решта зеленим кольором профарбовано. Тут видно важелі на місці керування. І досить гарний, непоганий тракторець. Фари також тут вилиті, вони пластмасові, просто профарбовані срібним кольором. Тут, як я зрозумів, це паливний бак, напевно, тут горловина. Ось такий трактор. Зараз я його розкручу, глянемо знизу на нього. Ось так він виглядає знизу. Я вже зняв його. Є написи масштаб 1 до 43 і ХТЗ-7. Більше нічого нема. Це все металеве. Такий досить важкий він, якщо його потримати в руці. Відчувається вага. Ось, ну давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас на огляді був трактор ХТЗ-7. Це передостанній, 21-й випуск журнальної серії «Трактори світу». До зустрічі!